Потерь и разрушений нет, просто нужно немного потерпеть. У Московской области в черговий раз було помічено невідомий безпілотний дрон. Міністерство оборони РФ знову абсолютно безпідставно звинувачує Україну. І знову доповідає, що нібито руйнувань немає. Всім привіт! Це «Фабрика новин». Мене звати Наталія Мартинюк. У цьому випуску знову поговоримо про нічні аномалії в столиці Росії. Отже, у Міністерстві оборони РФ повідомили, що українські військові зробили спробу завдати удару по об'єктах у Москві та Московській області за допомогою безпілотника літакового типу. За даними відомства, атаку було здійснено 26 серпня о 3-й годині ночі. Дежурними средствами ПВО безпілотний літательний апарат унічтожен над територією Істринського району Московської області, кажуть в Міноборони. При цьому у Шойгу, Герасимова та інших військових чиновників, які відповідають за постачання боєприпасів, не уточнили щодо постраждалих внаслідок польоту безпілотника. Відповідати за всіх знову довелося московському меру Сергію Собяніну, у якого, очікувано, постраждалих і руйнувань немає. Але є затримка в роботі столичних аеропортів, які в ніч на суботу знов обмежили польоти. Голова Істринського міського округу Тетяна Вітушева розповіла, що безпілотник рухався в бік Москви вздовж Новорильського шосе і був знищений засобами ППО в районі села Покровське. Цікаво, що Вітушева не уточнила, чий саме безпілотник був збитий, і на відміну від офіційних відомств Кремля, обійшлася без звинувачень у бік України. Вона також показала фотографії, зроблені на місці падіння. У той же час російські телеграм-канали публікують кадри, на яких ППО, ймовірно, збиває безпілотний дрон. Зазначимо, що атаки безпілотниками вже стають звичним побутом для москвичів і росіян, які живуть у прикордонних областях з Україною. Так, Ксенія Собчак у своєму телеграм-каналі напередодні Дня Незалежності України проводила опитування, наскільки сильно ЗСУ обстрілюватимуть російські міста на честь свята. Друзі, пишіть у коментарі свою думку. Чи звикли росіяни до дронових атак? Якою буде реакція жителів Москви на регулярні вибухи у центрі столиці? До зустрічі!